Доброго дня, шановні сміляни. Станом на 12 годину хотів би повідомити стан справ у нас в місті. В місті сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, повітряна тривога була одного разу. Так, я думаю, що ви сьогодні спали більш-менш спокійно. Хотів би, перш за все, вчора було маса дзвінків з приводу світломаскування. Ми люди цивільні, будь ласка, у нас призначена військова цивільна адміністрація. Сьогоднішнього дня хотів би повідомити, що Табурець Ігор Іванович очолює військову цивільну адміністрацію обласну. Це людина військова, генерал-майор. Тому давайте довіримося військовим. Прийшло розпорядження про те, що потрібно включити світло, зовнішнє освітлення в місті. Ми вчора виконали вказівку військових. Ми цивільні люди, виконуємо вказівки. Військовим відніше. Ми не знаємо військових планів. Тому з розумінням прошу віднестися. Друге питання. Не телефонуйте мені, будь ласка, просив би не телефонувати мені, будь ласка, на особистий номер телефону, чи виходити з укриттів, чи не виходити, чи ховатися в укриття з приводу там горить фонарик, там горить фонарик. Повірте мені, дуже маса великої роботи ми зараз пророблюємо. Я про всю роботу не можу вам розповісти, тому що це військова таємниця, але ми масу роботу робимо. Ми забезпечуємо всім необхідним матеріально-технічним забезпеченням військових, територіальну оборону, добровольчі батальйони. Тому, будь ласка, за необхідності просто так не телефонуйте мені на особистий мій номер телефону. Тому перше питання. Світломаскування у нас відмінено, воно буде працювати. Інше питання. Заборона продажу алкоголю. Я повідомляв в засобах масової інформації, з вчорашнього дня у нас діє заборона продажу алкоголю. Той, хто продає алкоголь, ми однозначно туди будемо посилати представників поліції. І цю заборону ми втілюємо в життя на період воєнного часу, на період військового стану у нас в країні. Алкоголь продаватися не буде. Я рахую, і всі ми рахуємо, більшість людей рахує, що це правильне рішення. Щодо підвищення цін. Звичайно, підвищення цін іде і на паливно-мастильні матеріали, і на аптекарські ліки, і на продукти харчування. Вже з обласної державної адміністрації готується розпорядження. Державна служба споживчих цін також готує розпорядження. Хотів би попередити підприємців про те, що ціни повинні залишитися на рівні 23.02 до періоду введення військового стану. Я не знаю, які будуть адміністративні і кримінальні правопорушення, але на сьогоднішній день така вказівка. Щодо графіку автобусів, транспорту взагалі по місту. Так, графік буде змінено. Чому? Тому що транспортні перевізники наші задіяні в перевезенні військових, в перевезенні територіальної оборони. В деяких перевізників проходить вилучення автомобільної техніки в зв'язку з військовим станом. Тому графік буде змінено. Ми сьогодні розробляємо, зараз з перевізниками спілкуємося, новий графік. Він обов'язково буде розміщений на сайті Смілянської міської ради, на моїй сторінці в Телеграмі, в Фейсбуці. Ми обов'язково до кінця дня повідомимо. В іншому у нас все гаразд. Ми працюємо. Дякую Збройним силам України, які обороняють. Не піддавайтесь на жодні провокації. Інформації ходить дуже багато в засобах масової інформації, зокрема в соціальних мережах. Там захватили, там перехватили, там гелікоптери полетіли. Ми це все знаємо, ми це все контролюємо. Військові, вірніше, це все контролюють. Давайте довіримося військовим. Слава Україні! Слава Збройним силам! Дякуємо. Є запитання від глядачів. Поінформовані про зміну керівництва області, питають, чи можна підписатися в Телеграм на нового голову ОДА. Дивіться, радником залишається Скічко Олександр Олександрович, він залишається цивільним радником Табурця Ігоря Івановича, він буде вести сторінку в Телеграмі. Якщо тільки щось буде змінюватись, Скічко Олександр Олександрович на своїй сторінці в Телеграмі обов'язково буде повідомляти. Дякую. І інформують, що в районі цукрового заводу погано чути сирену. Знаємо це питання. Будь ласка, радіо 106.4, налаштуйте, будь ласка, радіо 106.4, прислуховуйтесь до сирени, слідкуйте за телеграм-каналом і за Фейсбук.